Еці, День батька, ключові слова, важливі дрібнички, на які навказує Еці, що нам робити в Еці-магазині. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. День батька у США 16 червня 2024 року. Сьогодні 13 травня і ще є час попрацювати. І перше, що ми бачимо на вкладці до Дня батька, це 30% знижка. І подивіться, друзі, по всім видам товару. Тобто, якщо ви хочете, щоб саме ваш товар був видимий на Еці до Дня батька, ви маєте зробити знижку, нам Еці каже, від 30% та більше, щоб попасти до цих вибірок. Йдемо далі. Декілька магазинів, виділених від Еці. І перекладаємо. Персоналізоване спорядження менше $50. Що важливо для нас? А персоналізоване має бути у нас в тайтл, в описі, в товару, в 13 лістингах, а цінова політика до $50. 49,99 також підходить. Чому Еці нам це показує? Ось ці ключові слова, як персоналізований, так і менше $50 відсліжують пошуковики на Etsy і просувають саме ці лістинги. Маркетплейс бачить, які подарунки по якій ціні найчастіше до цього свята купують на Etsy. Ідемо з вами далі, друзі. Принти менше $20 і вітальні картки йдуть від 2,50 до в середньому 6, там 10, ну найдорожче це $26. Друзі, звертаю вашу увагу, якщо ви не знаєте, або неможливо додати до вашого товару персоналізацію, подумайте про ці подарункові вкладиші, картки, ось це, де ви можете від імені клієнта написати, що вітаю з Днем батька. Це також буде у вас персоналізація. Зверніть ось на це увагу, щоб додати вагомості, шансу, щоб ваші лістинги просувались на будь-які свята на Etsy. Бачите, персоналізоване було на першому місці. Дивимося з вами на ключові слова, що Etsy нам рекомендує. Друзі, коли вам буде цікаво подивитись англійською, як це є, а я зверну вашу увагу, що саме Etsy рекомендує, які ключові слова. І дослівно, на першому місці персоналізований День батька подарунки, унікальні День батька подарунки, first, перші, на перший День батька подарунки, best, найкращі День батька подарунки. Потім ідуть Custom, День батька подарунки, а потім День батька подарунки для нових татусів, потім значимі День батька подарунки, потім День батька подарунки для дідусів, День батька подарунки для татусів уперше, День батька подарунки від дітей і сентиментальні День батька подарунки. Тобто, друзі, ось ці слова, які йдуть наперед перед нашим головним ключовим запитом, вони також дуже важливі. На Etsy це важливо персоналізований, унікальний, перший, да, на перше свято, то best, найкращий, custom, да, персоналіст. І ми звертаємо увагу ось на це. Тобто, якщо ви хочете на протязі року продавати ось ці товари, подивіться, на які ключові слова на зараз Etsy нам рекомендує, на що спрямовує увагу. Друзі, є запитання по цьому, напишіть, будь ласка, під відео. Потрібна допомога? Напишу більше про свої книги. 95 помилок на Etsy під відео та Etsy SEO українською. Зверніть увагу на ці книги, про опис консультації також напишу. А друзі, якщо у вас є запитання, напишіть, будь ласка, під відео. З вами Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого!